ми будемо разом вчитися розмовляти на рідній мові. Треба вміти програвати. До цієї думки варто поступово привучати усіх своїх працівників. Програвати, проігрувати. Перемога, побіда. Коли той, хто проіграв, усміхається, переможця губляє смак перемоги. Перемога над слабим подобна пораженню. Любіть, шануйте рідну мову. Яна дає нам найліпший спосіб розуміти один одного.